За фактом перекриття траси неподалік міжнародного пункту пропуску «Нові Яриловичі» у Рібкінському районі поліція відкрила кримінальне провадження. Учасникам акції протесту загрожує штраф від 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до обмеження волі на строк до 3 років. Про це ЮА Чернігів повідомив речник поліції області Сергій Бриль. До поліції поступило декілька повідомлень про перекриття руху на даній ділянці дороги. І тому, згідно закону, за частиною 1 статті 279 Кримінального кодексу України поліція відкрила кримінальне провадження, а саме це блокування транспортних комунікацій шляхом влаштування перешкод. Сьогодні публічний порядок на кордоні охороняли 200 правоохоронців. Об 11 ранку рух міжнародною трасою відновили. Це відео відзняв організатор акції Віталій Панченко сьогодні вранці. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Твіттері прокоментував розблокування доріг. Свої слова підтвердив телефоном журналістам UA1. Ліберальна лояльність до євробляхерів закінчилася там, де вони перетворили право на протест в обмеження прав інших. Прийнято рішення про розблокування всіх перекритих ними автошляхів. Поліція працюватиме в межах закону, але у разі непокори – жорстко. Нагадаємо, 19 листопада о 18:30 дорогу поблизу села Нові Яриловичі перекрили вперше. Перекриття тривало до опівночі. Наступного дня акцію продовжили. На українсько-білоруському кордоні утворилися черги. Вимоги учасників – скасувати закон про розмитнення автомобілів на євро-номерах, знизити ціни на бензин та комунальні послуги. Інформацію про відкриття поліцією кримінального провадження прокоментував Віталій Панченко. Я не знаю, кому они там инкриминуют. Лично я ничего не блокировал. А если кому-то блокировали, они же там отснимали, что там, пускай инкриминуют. А мы 19 числа спокойно, нормально ходили по пешеходному переходу. Там 20 числа, что там люди, как машины поставили, что поставили. Даже к людям вопрос. Я несу ответственность за тех людей, которые были с демократией майбутнього. Ни одна машина не стояла на проезжей части. А чьи автомобили стояли? Ну, чьи. Ну, это уже даже не там, кому они инкриминуют, пускай узнают, это же не работа. Откуда я же там смотрел, чьи стоят? Ми намагалися додзвонитися голові Чернігівського осередку громадської організації «Автоєвросила» Дмитру Юмаєву. Його телефон поза зоною досяжності.